Ви без труки, катіво, сатаніли, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Вони стали ангелами, легкокрилими, вічними. І там, на небі, вони разом в одному колі. Сидять і шукають відповіді на запитання. Чому так сталося? Хто відповість? Пам'ятні дошки воїнам нашим Роману і Олександру, і зійшли святого ангела Твого на охорону їхніх душ. Освячуються пам'ятні дошки загиблим воїнам Роману во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І Олександру во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Висловити подяку мамам наших воїнів, які віддали своє життя за нас, за вільну Україну. Подякувати спільці ветеранів АТО, волонтерів-патріотів та підтримки руху закарпатських військових, які допомогли виготовити ці доски і встановити тут. Я хочу ще подякувати всім нашим воїнам, адже на території нашої сільської ради, з наших сіл, близько 50 наших земляків пройшли службу в зоні АТО. Хочу вклонитися і мамам, і всім вам, хто брав участь в цій, я не знаю, як назвати, це просто неоголошена війна за амбіціями великих посадових осіб. Але, бачите, страждають молоді хлопці, які несуть службу. Низький вам уклін. Сьогодні день, коли увіковічується пам'ять наших воїнів, пам'ять наших героїв, бо саме я їх називаю героями. Вони віддали найдорогоцінне, віддали своє життя за всіх нас. І чому саме на будівлі школи? Не тільки поза того, що вони тут навчалися. Найголовніше, щоб підростаюче покоління пам'ятало і кожного разу бачили цих могутніх воїнів, що саме вони віддали своє життя за всіх нас, за наш мир, за наш спокій. Зника в вашій школі. Хочу висловити велику подяку також. Боже, дякую тобі за небо голубе. Боже, дякую тобі за сонечко ясне. Боже, дякую тобі за спокій у родині. Хай буде так у всій країні. Минулому моєму стільки сили, а нині смуток і печаль одна. Я, мати, я під серцем вас носила, життя ж дала для щастя і добра. Народе мій, чом ти без пам'яті і віри блукаєш в темряві, в імлі, забувши про святе житті та світі, чи знайдеш собі щастя на землі? Коли життя знов набирає сили,
усі свята, нехай вогонь палає, і безіменні ті стрілецькі могили, хай вдячна пам'ять ваша звеличає. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині присні, і віки вікові. Отче наш, живе єси на вісні. Освящається весь я кропень священним во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Освящається благословець во ім'я Отця і Сина. Освящається кропень священним во ім'я Отця і Сина. Во ім'я Отця і Сина. Ну я Григорович.